реформи. Я думаю, що це велике перебільшення називати це реформами, тому що реформи повинні переслідувати мету успіху, мету підвищення рівня життя людей, зміцнення економіки країни і її обороноздатності. Те, що пропонує зараз влада, це не реформи, а це все можна прочитати в меморандумі з Міжнародним валютним фондом. Мета і медичної, і пенсійної так званих реформ полягає в одному – зменшити видатки державного бюджету на фінансування медицини, на фінансування освіти, на фінансування пенсійної галузі. Для того, щоб менше людей в Україні отримало пенсії, для того, щоб менше людей в Україні мали можливість доступу до медичних послуг. В результаті цих так званих реформ постраждають у першу чергу малозабезпечені люди, люди пенсійного віку, люди з обмеженими можливостями. Тобто всі ті, хто не має сьогодні можливостей для оплати медичних послуг, для того, щоб заробити пенсію, тому що держава не створює умов для створення робочих місць. Земельна реформа, так звана, переслідує мету забрати в людей землю, обезземелити селян, залишити наших людей, які працюють на селі, залишити без землі. В результаті цієї так званої земельної реформи у село з усиллями влади хочуть прийти транснаціональні корпорації, латифундисти, для яких ключове завдання – це швидкий заробіток, технічні культури, соя, рапс, соняшник. Вони не дбатимуть про соціальну сферу, вони не дбатимуть про тваринництво, про працевлаштування людей на селі. Саме тому наша команда в парламенті, виступаючи категорично проти продажу землі, з однієї причини, тому що цю землю не куплять українські люди, українські селяни. Тому ми зареєстрували 175 народних депутатів, підтримали нашу ініціативу. Ми зареєстрували зміни до статті 41 Конституції України, які передбачають, що основою аграрного устрою України є фермерське господарство. Ми наполягаємо на тому, що державна політика повинна проводитися в інтересах фермерів, сімейних ферм, малих сімейних господарств. Для цього ми пропонуємо радикальну зміну грошово-кредитної політики, доступні кредитні ресурси для національних сільгоспвиробників, дотації на відродження поголів'я великої рогатої худоби. На превеликий жаль, у нас сьогодні корів в Україні менше, ніж після Гітлера. У 1947 році в Україні було 2 мільйони голів корів, сьогодні 1 800 000. І саме тому ми приділяємо велику увагу відродженню тваринництва на селі, тому що це робочі місця, це продовольча безпека країни, це якісні, молочні і інші продукти. Ми вважаємо, що політика держави має бути змінена, оскільки держава не робить цього добровільно. Ми зареєстрували і пропонуємо законопроект про запровадження аграрно-сировинного збору. Минулого року Україна зібрала рекордний врожай зернових, більше 60 мільйонів тонн. За кордон вивезли зерна більше 40 мільйонів тонн. Ми пропонуємо кожну тонну вивезеного зерна обкласти аграрно-сировинним збором 3 євро з тонни. По року це виходить додатково 1 мільярд євро коштів, які ми пропонуємо спрямувати на підтримку тваринництва, на дотації сільгоспвиробникам і особистим селянським господарствам. Мінімум 5-7 тисяч гривень на одну корову по року для того, щоб зробити дотацію і підтримати наших сільгоспвиробників. Що стосується медичної реформи, цієї неділі наші найкращі медики відзначали День медичних працівників. Я щиро їх всім вітаю. І в мене була можливість напередодні цього професійного свята відвідати і мав честь спілкуватися з колективами лікарень у Житомирі, у Рівному і в Луцьку. І де ми обговорювали із представниками цих колективів медичних деталі медичної реформи. Ця так звана медична реформа для кожного зрозуміло переслідує дві мети: обмежити право українців на отримання медичної допомоги і скорочення, відповідно до меморандуму з МВФ, оптимізація мережі лікарняних закладів. Тобто десятки тисяч працівників, медиків, санітарків, лікарів, лаборантів залишаться просто без роботи. Тому медична спільнота України не підтримує цю медичну так звану реформу, яка призведе до того, що українці будуть обмежені у можливостях отримати медичну допомогу. Тому що сьогодні влада намагається перекласти проблеми недостачі фінансування медичної галузі на кишені українців.
місяців, щоб кожен українець платив із власної кишені. Я думаю, що люди, може, й хотіли заплатити, але проблема в тому, що немає чим заплатити. Тому завдання не зменшувати видатки на медичну систему, а навпаки збільшувати за рахунок відновлення економіки, створення робочих місць і як наслідок збільшення зарплат українцям, з них податки до бюджетів, а з бюджетів на фінансування медичної і освітньої галузі. Тому що коли ми хочемо бути конкурентоздатними, коли ми хочемо бути переможцями у цьому сучасному, жорсткому, швидко змінюваному глобальному світі, для нас ключове – це освіта і здоров'я. Для того, щоб бути освіченими і відбудовувати країну. А влада робить навпаки. Зменшують видатки на освіту, на охорону здоров'я, для того, щоб ми пасли задні, для того, щоб навічно Україну приректи на статус сировинної колонії, на консервацію бідності, на неосвіченість нації. У зв'язку з цим скорочують видатки минулого року, як ви знаєте, скасували державне фінансування закладів профтехосвіти. У цьому році продовжується політика зменшення мережі загальноосвітніх закладів. І таким чином обмежується доступ наших дітей до отримання освіти, а українців – доступу до медичних послуг. Тому альтернатива радикальної партії – це запровадження медичної страховки, добровільної, коли люди мають можливість платити і своїх зарплат, і обов'язкової для тих категорій громадян, які не мають можливості платити, щоб це робилось за рахунок коштів державного бюджету, за рахунок роботодавців. Таким чином вирішувати проблеми фінансування медицини не за рахунок українців, а за рахунок збільшення видатків із бюджету на функціонування медичної галузі. Пенсійна реформа. Уряд анонсував на цьому тижні, сьогодні-завтра, внесення законопроекту про пенсійну реформу. Ця пенсійна реформа, так само як і медична реформа, переслідує мету зменшити кількість людей, які мають право на отримання пенсії. Сьогодні для того, щоб вийти на пенсію, достатньо 15 років трудового стажу, і людина в 60 років може вийти на пенсію. Влада пропонує мінімальний страховий стаж, який дає право на отримання пенсії, 35 років. Це означає, що мільйони людей, які працювали насправді, але не були легально оформлені, не було запису в трудовій книжці, вони не матимуть необхідного страхового стажу для отримання пенсії і, як наслідок, не отримуватимуть пенсію. Уряд зводить мухи з котлетами. Вони кажуть, що ми з 1 жовтня піднімемо пенсії за умови проведення пенсійної реформи, а фактично підвищення страхового стажу і підвищення пенсійного віку. Ми вважаємо це нечесно, безвідповідально перед українцями, коли їх обманюють. Тому що сьогодні вже є можливості для того, щоб піднімати пенсії. В результаті підвищення вдвічі мінімальної заробітної плати з нового року у нас додаткові надходження до бюджету пенсійного фонду станом на сьогоднішній день більше 11 мільярдів гривень. Це означає, що вже сьогодні немає потреби тягнути до жовтня місяця, вже сьогодні є можливість піднімати пенсії. Зокрема, я наголошую, півмільйона українських пенсіонерів отримують пенсію 947 гривень, так звана соціальна пенсія, тому що в них немає необхідного трудового страхового стажу на отримання пенсії трудової. Тому ми пропонуємо перерахувати цю пенсію для півмільйона українських пенсіонерів і встановити її на рівні не нижче прожиткового мінімуму – це 1472 гривні на місяць. Є ще одна величезна проблема – це соціальна несправедливість у пенсійному забезпеченні, коли мільйони людей працювали, мають великий страховий стаж і однаково отримують пенсію разом із тими, хто не працював. Ця несправедливість виникла внаслідок того, що з 2012 року пенсія не перераховується, не осучаснюється. Тому ми пропонуємо, і для цього є сьогодні всі можливості, для перерахунку пенсії, для військовослужбовців, для людей з великим трудовим стажем і для осучаснення пенсії. Це дасть можливість вирішити проблему соціальної несправедливості, коли люди працювали, не працювали, однаково отримують пенсію. Я хотів би окремо наголосити, що в цьому так званому проєкті пенсійної реформи позбавляють лікарів, вчителів права пільгового виходу на пенсію. Натомість залишають спецрежим на рахування пенсій для суддів і для прокурорів. Тобто абсолютно несправедлива норма, коли вчитель, лікар, він повинен виходити в 65 років на пенсію, коли в нього немає 35 років стажу, а судді, прокурори будуть виходити на пільгових умовах на пенсію, при цьому отримуючи 90% пенсії від заробітної плати. Сьогодні у суддів, у прокурорів, у
працівників НАБУ, цих так званих антикорупціонерів, заробітні плати космічні, по 100, по 200, по 300 тисяч гривень. Але єдиний соціальний внесок вони виплачують із зарплати в розмірі 43 тисячі гривень. Усе інше, що вище 43 тисячі гривень, вони не виплачують єдиного соціального внеску до бюджету пенсійного фонду. Потім, коли виходять на пенсію, вони будуть отримувати із загального пенсійного котла пенсію 90% від своєї зарплати. У мене питання, чому вчитель, лікар, механізатор, металург, шахтар, будівельник, який виплачує із своєї зарплати повний соціальний, єдиний соціальний внесок, повинен потім буде оплачувати пенсію прокурору, судді і усім іншим дармоїдам. Ми вважаємо це категорично несправедливим і наполягаємо на скасуванні верхньої межі сплати єдиного соціального внеску. Коли в них космічні зарплати, нехай вони із своєї повної зарплати платять єдиний соціальний внесок, щоб пенсія суддям-прокурорам не призначалась за рахунок людей найманої праці, за рахунок бюджетників, за рахунок тих, хто сьогодні отримує мінімальні пенсії, мінімальні зарплати, а завтра із своїх пенсійних внесків повинні будуть оплачувати пенсії суддям і прокурорам. Тому ми вважаємо, що це надзвичайно важливе питання, пенсійна так звана реформа, яка потребує загальнонаціонального обговорення, публічного, широкого і пошуку консенсусу. Тому що, коли говорити, чи є необхідність проведення пенсійної реформи, медичної реформи, безумовно. Тому що нікого не влаштовує ситуація у медичних закладах, нікого не влаштовує ситуація із низьким рівнем пенсійного забезпечення. Але те, що пропонує влада, воно не вирішує ключових проблем, не збільшує пенсії, вони збільшують пенсійний вік, збільшують страховий стаж для нарахування пенсії, але не вирішують ключового питання збільшення пенсії. Тому що для того, щоб збільшувати пенсії, треба радикально піднімати заробітні плати. Тому що коли мільйони людей, сьогодні в Україні 4 мільйони людей отримує мінімальну зарплату, вони будуть таку саму отримувати копійчану пенсію, тому що пенсія виплачується із внесків і заробітної плати. Тому для того, щоб підняти пенсії, ключове завдання – це підвищення зарплат. Що натомість пропонує уряд? У середу на засіданні уряду затвердили проєкт бюджетної резолюції на 2018 рік. Передбачено, що в наступному році мінімальна зарплата в Україні буде 3700 гривень. Тобто збільшення порівняно з нинішнім роком на 500 гривень. Ми вважаємо це подачкою, це абсолютно невиправдане, це не збільшення, тому що інфляція більше з'їсть. Що за 500 гривень збільшення на рік можна купити? Ми вважаємо це категорично неприйнятним, тому що єдина можливість подолати бідність, підвищити пенсії, відновити економічне зростання – це підвищення зарплат, тому що мільйони людей живуть лише на одну зарплату. Тому ми пропонуємо і вимагаємо, щоб парламент прийняв законопроект про встановлення з 1 жовтня нинішнього року мінімальної зарплати 5 тисяч гривень на місяць, наступного року 1500 гривень плюс до мінімальної зарплати і наступні 3 роки щороку збільшення мінімальної зарплати по 1500 гривень. Лише такими темпами, пришвидшеними збільшення заробітної плати, дасть можливість легалізувати фонд заробітної плати, збільшити надходження до бюджету пенсійного фонду, зменшити його дефіцит не за рахунок підвищення пенсійного віку, не за рахунок обмеження кількості людей, які мають право на отримання пенсії, а за рахунок збільшення доходів пенсійного фонду через легалізацію фонду заробітної плати і збільшення єдиного соціального внеску сплати до бюджету пенсійного фонду. Ми вважаємо, що це ключове для відновлення економічного зростання в країні.